Відкрий для себе Добродар. Добродар. Шедевр від майстрів Звенигори. Скажи стоп сухому та вологому кашлю з сиропами Гербіон. Сиропи Гербіон для всієї родини. Гербіон. Два види кашлю, два рішення. Ні, знову. Синку? Ви не підкажете, як знайти власника цього телефону? Ні. Ви не знаєте, де? Ні. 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 А хто це? Ти з ким тут заграєш? Усі гроші виговорив. А перевірте, усі на місці. Розмови тривають, а гроші залишаються на місці. Приєднуйтесь до Супер МТС 3.0. Відтепер користуйтесь і не платіть. Якщо треба, дзвони. Перетворіть рутину на радість. Потіште себе Дуру Гурме для чудового аромату. Ви просто не зможете втриматися. Дуру Гурме. Відчуйте радість нових вражень. Під Новий рік, коли інші відпочивають, Comfy працює! Купуй смартфон Lenovo усього за 999 гривень! До суперпокупки дзвінок, клік, крок! Пелюшковий дерматит? По прілісті малюках неприємність і для нього, і для вас. Хтось пробує з нею боротися дідівським способом, хтось нетрадиційно, хтось занадто традиційно. А потрібно вирішувати проблему сучасним засобом – пантестином. При попрілостях і пелюшковому дерматиті застосовуйте гель «Пантестин Дарниця» при кожній зміні підгузника. І ваш малюк буде вам вдячний. Гель «Пантестин Дарниця» – сучасне рішення при лікуванні пелюшкового дерматиту. Дні скаржаться на печінку, відчуття болю, важкості в правому підреберг'ї та гіркоти у роті. Спробуйте «Антраль». «Антраль» сприяє очищенню печінки від шлаків та токсинів. «Антраль» – тому що вам потрібна здорова печінка. Швидко. Точно. Легко. Мультиварка «Вітек». З одного дотику. Перетворить будь-яку страву на кулінарний шедевр. «Вітек». Здоровий погляд на техніку. І варення на десерт. Перемога. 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 Реальні історії перемог з ваніш. Ось ці жахливі плями. З такими плямами один порошок не справиться. Я завжди додаю ваніш, бо є такі плями, які можна не побачити. І беремо. Відібралося все ідеально. Чоловік у захваті. Поїли ми шашличок. Куртку свою я, звичайно, заляпала. Я просто люблю ваніш. Беру ваніш, потерти трошки, тепленько стає. Він дійсно реально працює. От подивись, абсолютно ніяких слідів. Ваніш – тире перемога. Ваніш Oxy Action видаляє плями з першого разу. Пив занадто, заснув в холодці. Зранку похмілля сліди на лиці. Алкоголь шкодить здоров'ю. Алкодез знижує токсичний вплив алкоголю на організм. Алкодез зменшує прояви синдрому похмілля. Алкодез. Приймай до, не страждай після. Алкодез.